3 квітня, Кременчук, швидкі новини. Біля резиденції Володимира Путіна в Сочі встановили ППО. Зокрема, зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцер-1» був помічений на Красній Поляні, де полюбляє відпочивати рашистський диктатор. Мабуть, щось знають, чогось бояться. Сьогодні розпочалась реєстрація для участі в загальнонаціональному мультипредметному тесті 2023 року. Вона триватиме до 3 травня у форматі онлайн. Майбутні вступники зобов'язані скласти 3 предмети. Цікаво, що історію України з переліку обов'язкових вилучили. У Полтаві мотоцикліст після ДТП побився з патрульними і намагався втекти. Його все ж вдалося затримати і передати слідчо-оперативній групі. А в Кременчуці розпочав в цьому сезоні свою роботу асфальтний завод. Сподіваємося, що дірок на наших дорогах та тротуарах стане після цього набагато менше. Минув тиждень і знову в Кременчуці двійня. Цього разу народилися 2 хлопчики. Батьки назвали їх Анатолій та Ярослав. Загалом же минулого тижня в місті з'явилося ще 36 нових маленьких громадян. Щоб знати більше новин, підписуйтесь на наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забувайте – підписка і лайк.